тому, добрі люди, вирушати далі буде. Щастя і долі вам бажаємо, хай вас лихо обминає. Живіть у любов, щоб усі були здорові. Миру вам, тепла і світу, щоб життя здорове. А за ті бажання, що ми вам сказали, просимо сердечно, щоб коляду дали. Буханець хліба, калача смачного, а може товару якогось нового. У моєї сурки є крамниця, а в ній порожня є полиця. Все принести їй щось мушу, бо забере в мене душу. Поближи, свята ніжна стала, хіба сказати вдасть?